У Дніпровській лікарні імені Мечникова сьогодні провели перші операції правоохоронцями з Бердянська, які постраждали в результаті вибуху гранати під час затримання злочинця. Обоє пацієнтів вже отямилися, вони навіть поспілкувалися з журналістами. Ну а тим часом у справі з'явилися нові подробиці. Про все по порядку, далі в сюжеті. До Дніпра Юрія привезли з лікарні Бердянська у критичному стані. У нього тяжке поранення кишківника, почався перитоніт. Хірурги Мечникова провели операцію, дістали ще 6 осколків від гранати. Зараз поліцейський одужає. Що сталося 22 січня, пам'ятає нечітко. Розповідає, приїхали до одного з будинків, де міг перебувати підозрюваний у квартирних крадіжках. Поліцейських попередили. Ймовірно, злочинець озброєний. Він сидів у машині разом із двома поплічниками. Побачивши правоохоронців, спробували втекти. Машина була заблокована одним з наших працівників. І ми единственное вже погнались за товаришем, який взорвала гранату. Коли я кричав, стой, поліція, стрільба була. Я не знаю, хто стріляв. Пам'ятаю, що вже граната взорвалась. Я лежу на землі рядом тіла бандита. Через вибух гранати, яку підірвав підозрюваний, поранення дістали троє правоохоронців. Крім Юрія Гусєва, до Дніпра привезли ще й Дениса Пархоменка. У нього пробита трахея. Сьогодні хлопець намагається поволі ходити. Поки що по реанімації, але говорити ще складно. В відділення піде. Готовий в відділення переходити? Потерпи. В відділення перейдемо, і нас спеціалісти зашиють тебе там все, і все буде добре. Після реанімації на Дениса чекає складна пластична операція. Вона більше ювелірного плану, тому що шить і трахею, і гортань, все як одно ціле. Убрати ці повреження достатньо складно. Це повинні зробити тільки професіонали. Третій поранений у лікарні Бердянська. У Запорізькій обласній поліції, яка займається цією справою, коментувати щось на камеру відмовляється. Очільник управління Олег Золотоноша обмежився постом у Фейсбуці. Відзначив професійність підлеглих. Щодо зловмисника написав, що це раніше судимий за крадіжки чоловік, якого підозрюють у причетності до численних подібних злочинів. Після обшуків у скупників краденого правоохоронці отримали докази на підтвердження цього. Однак Олег Золотоноша жодним словом не згадує про можливих спільників підозрюваного, які були разом із ним в машині. Олена Медрюк, Іван Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.